Ці великі, нарядні і привабливі грони з великою ягодою, унікальної форми і смаку, виростив Олександр Гергель в місті Полтава. Він перед вами. Ці кадри з відео, яке ми з Олександром зняли в другій половині серпня 2020 року. Було ще відео і в 2019 році. Ви їх можете переглянути. Посилання в кінці фільму. Це нова форма винограду. Всього декілька років пройшло з моменту її появи на ринку, але вона вже встигла наробити шуму і сподобалась багатьом. Тому, шановний глядач, я пропоную вам визначити її назву, так би мовити, перевірити самого себе. А чи знаєте ви сучасні форми винограду? Ця форма раннього терміну визрівання. В 2019 році грони визріли до 8 серпня, а в 2020-му – до 18 серпня. 10 днів різниця, але в 2020 році була затримка як в розвитку рослин з весни, так і визріванню врожаїв. Форма винограду хоча і нова, але навіть по двох врожаях можна її назвати роботягою, здатною давати великі до 2 кг грони. По формі вони конічні або з крилом, як оця. По суті, це дві конічні грони по кілограму на одній плодоніжці. Сумарна маса близько 2 кг. І це не одна грона на пагоні. Вище на цьому пагоні є ще одна грона масою близько кілограма. 3 кг ягід на одному пагоні. І це на другому врожаї в 2020 року на прищепі 2018 року. Фантастика та й годі. Хтось каже, що це перегруз, що так не можна робити. Але кущ нагрузку витримує, грони великі, ягоди теж і вчасно визрівають. Пагони вже також визрівають, почали визрівати, і їх сила росту шаленна. Можливо, ця нагрузка і мала для цієї форми винограду. Ось так. Ягоди теж великі, видовженої форми, а частина неабиякої унікальної форми, масою 13,5 грам, довжина 40 мм. Колір ягід зеленувато-жовтий, що, як і смак, нагадує тропічні фрукти. Чи то ананас, чи то банан. М'якоть м'ясиста-соковита, шкірка з'їдається. При розкушуванні має ось такий вигляд. Це я дегустую, тоді при запису відео. Насіння в порівнянні з розмірами ягоди мале, а тому з'їдається непомітно. Дуже смачна ягода. Цукерочка з унікальним гармонійним смаком тропічних фруктів. Ягід з таким смаком іншої форми чи сорту я ще не зустрічав. Основною гідністю цієї форми винограду є великі нарядні грони, великі ягоди-цукерки унікального смаку тропічних фруктів. Також здатність давати великі врожаї, в чому ви можете переконатись, подивившись фільми, зняті в 2019 і 2020 роках, і порівняти показані там врожаї. Слід сказати, що тріску ягід за ці 2 роки плодоношення не було. Оси також їх не били. От виноград пам'яті Буйненко та сенатор Павловського лопався, а ягод цієї форми – ні, не лопались. В іншому, ця форма винограду нічим не відрізняється від сучасних комплексно-стійких столових сортів. Стійкість до хвороб середня, морозостійкість на рівні мінус 23 градусів по Цельсію при вирощуванні в центрі України і більш північних регіонах потрібно на зиму укривати. На цьому все. Якщо визначили назву, то напишіть, будь ласка, в коментарях. Дякую за приділену увагу, а Олександра Гергеля, що поділився своїми досягненнями. До зустрічі в наступному відео. До побачення.